Так, вітаю всіх, і ми продовжуємо. Продовжуємо наш курс методи та засоби обробки інформації, ну, по суті, тієї інформації, яка поступає до нас у вигляді часових рядів. Тобто, по суті, ми спостерігаємо динаміку різних процесів природного та соціального середовища. І наша мета нас надихає. Бо ми хочемо зрозуміти, як влаштовано світ сьогодні, які закономірності в цій динаміці таких різних процесів. По суті, ми намагаємося побудувати. Зараз хочу, щоб пустили його. Добре. По суті, ми намагаємося побудувати математичну модель. І так, все окей. І для чого це нам потрібно? По суті, якщо ми з'ясуємо закономірності сьогодні і побудуємо математичну модель, ми зможемо дати прогнози. Можливо, ми знайдемо інакші шляхи для прогнозів. Тобто, можливо, це можна розв'язати як пов'язані між собою задачі моделі прогноз, але можливо, як різні задачі. Отже, моделі динаміки змін природного та соціального середовища. Стаціонарність. Для нас це дуже важливо, тому що от всі приєдналися. Вітаю всіх, хто приєднався. І ми продовжуємо. Стаціонарність для нас дуже важливо, тому що ми хочемо схопити саме закономірності і побудувати модель стаціонарного ряду. Тобто такого ряду, з якого ми вже видалили тренд і періодичну складову. Тому що прогнозування тренду там, або моделювання і періодичної складової – це задачі не стохастичного підходу. Для нас саме це дуже цікаво. Тобто, коли випадкові змінюються, коли тренд змінює свій напрямок, коли змінюється періодична складова. І під стаціонарними процесами ми будемо розуміти процеси з математичним сподіванням, який є константою, і функція залежності, тобто коваріаційна функція залежить лише від відстані між двома моментами часу для нашої послідовності. І як наслідок, дисперсія теж є постійна. Моделі стаціонарних процесів. Будемо будувати моделі. З моделей візьмемо наступну. Білий шум, сувне середнє, moving average, авторегресія, змішана модель, в якій присутня складова як сувного середнього, так і авторегресії, і аріма модель. Білий шум дуже важлива модель, бо для нас це як цеглинка для побудови всіх інших моделей. Хоча сам по собі білий шум описує великий клас стаціонарних процесів. Тобто, як в будь-якому стаціонарному процесі математичне сподівання дорівнює нулю, і всі значення цього процесу, вони незалежні, тобто ортогональні. Значить, як наслідок варіація це сігма квадрат будемо брати, і АКФ, оце РО1, РО2, всі значення дорівнюють нулю. І
Часто це так само всі значення дорівнюють нулю. І спектральна щільність це константа одиничка поділити на 2 пі. Наступна модель, як ці моделі була присвячена попередня лекція, це moving average. Тобто, коли ми з того білого шуму, ми складаємо таку послідовність, і де коефіцієнти Акате за модулем менше одиниці і їх квадрат та менше нескінченності для цієї послідовності. І ці коефіцієнти якимось чином ми будемо визначати надалі. З тих моделей Moving Average найбільш поширені моделі це Moving Average першого і другого порядку, тобто коли це значення Q дорівнює одинички або 2. І минулого разу ви заповнили таку табличку, тобто ви знаєте значення АКФ, ЧКФ і варіації для moving average, moving average 1 і moving average 2. І графічно, як ми будемо ідентифікувати цю модель, ми будемо бачити, що в автокореляції є викид тільки на першому лазі, він може бути як під'ємний, так і додатній. І при цьому ЧКФ буде спадати або там експоненційно, або там синусоїдально. І схоже на це процес moving average 2. Тоді АКФ буде мати два лаги, вони будуть або різних знаків, або одного знаку. І ЧКФ буде теж спадати або синусоїдально, або експоненційно. І сьогодні ми переходимо до наступної моделі. Це модель авторегресії порядку P. Ця модель записується в такому вигляді. Можете подивитися. Якщо ми Xn залишимо зліва, а все решта перенесемо в правий бік, і тоді отут буде оці коефіцієнти, це будуть зі знаком мінус, правильно, в правому боці. Якщо ми потім перепозначимо мінус b1 як a1, мінус b2 як a2 і так далі, мінус bp як ap, то ми можемо розглядати альтернативну форму, яка для нас якби більш зручна, бо ми будуємо модель для Xn. Тобто ми бачимо, що в даному випадку ми побудували модель для Xn, і це значить, що Xn залежить від попереднього значення з якимось коефіцієнтом, шеві і так далі, тобто і від Q попередній значення. Ну, або там, якщо я тут позначила P, то, напевно, те, що буде написати, від P попередніх значень. І обов'язково ще додається епсилон P, це білий шум. І для того, щоб цей процес був стаціонарний, можна довести, що нам необхідна умова, що акати буде менше одиниці. Якщо воно дорівнює одиниці, то це буде випадкове блукання, якщо більше одиниці, то це воно буде, не буде стаціонарним. І знову ж таки, ми кажемо, що найбільш поширені моделі – це AR1 і AR2. І саме їх ми хочемо розглянути, щоб ми могли їх ідентифікувати, і щоб ми розуміли, як можна визначити ці структури залежності. Модель AR1 називається маркерський процес, тому що тут є залежність тільки там теперішнього від вчорашнього, там майбутнього від сьогоднішнього, як хочете. Тобто залежність тільки на один крок і нема всієї попередньої історії. Тобто від всієї попередньої історії нічого не залежить. Тобто, по суті, такий процес називається маркерським. Там ймовірність присутнього значення. І процес
Да, і цей маркерський процес має велике застосування, дуже багато процесів. Реально залежить тільки на один крок, і вся попередня історія має значення. PR2 процес хіла, коли сьогоднішнє значення залежить саме від двох попередніх. Цей процес виник у фізиці, там, точніше, в механіці, коли намагалися описати рух маятника. Але зараз він має застосування там, в деяких економічних процесах і інше. Отже, R1, R2 вам зрозуміло. І якщо би я захотіла написати AR3, то як ми могли це зробити? Да, Тимур, можеш продиктувати для AR3? Не знаю, навіть я поки що. Запізнився, я зрозуміла, ти запізнився. Добре, Микита хоче, теж запізнився, ну можливо ти вже... Ну аж там можна якусь там, я не знаю, гамма там, так. Плюс гамма, то це епсилон, n-3, да? Правильно, ну не епсилон, це ксі, да, ну, називається. Да. Тобто гляньте, тут залежить, ще раз, давайте, R1, це залежить тільки від попереднього. AR2 – це залежність від двох попередніх, ну і все. А AR3 – це буде залежність від трьох попередніх. Тобто всі M буде дорівнювати там альфа CN-1 плюс бета CN-1. І плюс дійсно там гамма, наприклад, CN-3. Там проблем немає. Але для нас це важливо, тому що це ж розуміння, і це я теж потім буду перевіряти ваше розуміння. Так, добре, дякую. І ми переходимо до цього, що нам треба визначити структуру залежності. Поки що візьмемо процес AR1, тобто це залежність сьогодні від вчора. Все. Да? І от якась випадкова складова білий шум. От хочемо почати з R0, тобто це залежність одного значення від самого себе, тобто між ними нема відстані n-n0, правильно? Пам'ятаєте це? Тоді це математичне коваряться, що таке, це математичне сподівання, xn помножити на xn. Ну, по суті, це в квадраті, да? По суті, це в квадраті. Тоді, що в нас буде? Софія, от давай, якщо ми перше беремо до квадрату і хочемо знайти математичне сподівання, як ти думаєш, що буде? Перше до квадрату, це буде сігма квадрат. Значить, ну так, да. Альфа в квадраті, да, спочатку все. Ну так, альфа в квадраті, потім сігма квадрат і. Сігма квадрат. Да, сігма квадрат, тому що це по суті буде xn-1 помножити на xn-1, це R0. Правильно? Ну, а можна написати R0, можна написати сігма квадрат. Далі, плюс. Тобто це був квадрат першого. Якщо квадрат другого, то це буде що? Нуль. Чому? А хіба... Ну, просто якщо білий шум, математичне сподівання. До речі, це теж неправильно. Зараз, ще раз. Так, якщо ми тут починаємо, тут альфа квадрат ми пишемо, да? Альфа квадрат, а тут же не епсилон, а ксі було спочатку. Тобто ксі-1 помножити на ксі-1 це R0, воно не дорівнює сігма квадрат. Сігма квадрат це коли буде?
Що таке сігма квадрат? Хорошо. Що таке це епсилон n? Це білий шум, для якого математичне сподівання дорівнює нулю, а дисперсія? Дисперсія сігмі квадрату. Ну, так, ну от, так. Заплутались. Так. Заплутались. Тобто, от, математичне сподівання епсилон n там, мабуть, в квадраті, от це дорівнює сігма квадрат. Сігма квадрат. Так, отже, квадрат першого це буде альфа квадрат r0, квадрат другого це буде, от ми написали, сігма квадрат. Сігма квадрат. Тут нас залишається подвоєний добуток першого на друге. Правильно? Подвоєний добуток першого на друге. Тобто, і вам сподівання знайти. Перше, це оце от ксі n мінус 1. Отут у нас написано ксі n. Якщо б ми розглядали мінус 1, то тут було б мінус 1, тут було б мінус 2, і тут було б мінус 1. Правильно? І от якщо ми тепер множимо на епсилон n, тому що от ми хочемо знайти добуток ксі n на епсилон n. Якщо ми тепер будемо множити оцю праву частину на епсилон n, то епсилон n мінус 1 помножити на епсилон n, їхнє математичне сподівання, вже буде скільки? Микито? Тобто, Микито, я питаю, скільки буде? А, так, що, так, це я тут. Микито, я тебе питаю. Так, так, так. Якщо я хочу знайти математичне сподівання епсилон n, помножити на епсилон n мінус 1. 0? Так, да, правильно, це буде 0. Це буде дорівняно. Тобто подвоєного добутку не буде. Буде от тільки оце значення. Альфа квадрат r0 плюс сігма квадрат. І тоді ми можемо перенести r0 в ліву частину, да? Винести буде 1 мінус альфа квадрат, і r0 дорівнює сігма квадрат поділити на 1 мінус l квадрат. Так, от що я тут написала, да? От перенесли тепер в ліву частину це, r0 винесли. І от ми визначили R0, по суті, це просто ми визначили варіацію. Да? Це ще не структура залежності, тому що це якби залежність це сама від себе. А нам треба далі рухатися. І от ми хочемо визначити вже R1. Тобто це ми хочемо визначити залежність сьогодні від вчора. От на один крок. Точно залежність є, правильно, тому що це само по собі позначення перегресувати. Точно не нуль, і хочемо визначити. Для цього ми пишемо, значить, це мат сподівання, от ксі n помножити на ксі n мінус 1. І ксі n ми розписуємо, бачите, от ми його розписали, от ксі n. А ксі n мінус 1 ми не розписуємо. Тобто, от ще, це отакий от підхід, коли знаходити r1. Тобто, можна було б написати дві дужки, да? Ксі мінус 1 теж можна було би розписати як дужку і множити двочлен на двочлен. А можна робити таким чином. Коли якийсь спосіб вибирати, це треба дивитися. І тоді ми множимо просто, да, перше на ксі мінус 1 і друге на ксі мінус 1. І це нам простіше. Тобто, коли ми множимо альфа ксі n мінус 1 на ксі n мінус 1 і знаходимо мат сподівання, це буде що? Що там у нас ще є? Ілля Моргачов. Ілля поки що не розбирається, да? Тимур, ти вже розібрався? Ну, здається, у нас виходить альфа помножити на, здається, r нульового порядку. Так, да, молодець, молодець. Тому розібрався.
знаю, як тобі ще треба розібратися. Тобто, глянь, чому? Тому що нема між ними різниці. Відстані нема. Ксен мінус один помножити на ксен мінус один. Відстані нема. Мат сподівання добутку, да? Двох величин, це буде функція коваріації, відео тут от відстані, а відстань між ними нульова. І далі, значить, нам треба знайти мат сподівання ксен мінус один помножити на епсилон n. Ми тільки що шукали, ну от ще раз. Тобто, ми, тобто знаходимо n мінус один оцей, щоб зрозуміти. Тоді буде 2, тут буде n мінус 1. І якби це все множимо на епсилон n. На епсилон n праву частину. І дивимося, що епсилон n мінус 1 на епсилон n. Ну, тобто тут точно 0, тому що це білий шум. А тут ми якби маємо розписати, ну ми розуміємо, що якщо ми всі n мінус 2 розпишемо, то буде епсилон n мінус 1. І тим більше буде 0. Тобто все, більше нічого ми не можемо записати. Тобто структура залежності наступна. R1 – це альфа помножити на R0. А R0 ми, в принципі, знаємо. От ми на минулому слайді це зробили. Отже, R0 ми знаємо, це дисперсія або варіанс. R1 ми знаємо. І тепер хочемо R2 подивитися. Значить, це, ксі, це ми сподівання в добутку ксі-н на ксі-н мінус 2. Ксі-н, оце ксі-н, бачите, ми розписуємо. От оце ксі-н. От ми розписуємо, це от воно. От ми його сюди розписали. А ксі-н мінус 2, от ми теж сюди написали. І тепер знаходимо мат сподівання. От коли ми множимо оце альфа ксен мінус 2 на ксен мінус n мінус 1 на ксен мінус 2, тобто я впевнена, що Тимур, там Софія і Микита вже знають, а Ілля? Ти вже зрозумів, ні? Ілля Маргачов. Вони різні, я не знаю, не можу спам'ятати. Хорошо, вони різні, а яка між ними відстань? Один, Р1, альфа Р1 да, буде? Я бачиш, тепер вже ти okay. Знаєш. Супер. Значить, це буде альфа Р1. Альфа Р1. Молодець, Ілля. І тепер ми знаходимо мат сподівання епсилон n на ксі n мінус 2. Ілля, як ти думаєш, скільки тут буде? Я думаю, 0 буде виходити. Да, буде 0, правильно, Ілля. Дякую. Тому що ксен мінус 2, якщо ми тут розпишемо n мінус 2, тут буде n мінус 3, тут буде n мінус 2. Ну, коротше, помножити на епсилон n, тут не буде однакових епсилон, щоб сігма квадрат вийшла. Да, дякую. Ілля розібрався, молодець. І, значить, вийшло в нас альфа на R1. Але R1 це альфа на R0, і в нас виходить альфа квадрат R0. Ну, ми могли ще R3 написати, що вже точно тут у нас було альфа, значить, у нас було б R3, альфа R2, да, тобто, отак, від попереднього, ну, по суті, тому що це перегресія. І ми бачимо цю закономірність, якщо б дуже точно, ми б там методом математичної індукції могли б це зробити. От, ну, значить, отримуємо таку формулу, що автоковаріація. Якщо буде відстань лаг n, то це буде альфа в степені n помножити на r0. І тепер нам треба кореляцію написати, автокореляцію. Автокореляція – це ми просто все ділимо на r0, да? Ви пам'ятаєте. Тому гляньте, якщо ми r1 ділимо на r0, то тут залишається тільки альфа. r2 ділимо на r0, залишається тільки альфа квадрат. Rn цілому на R0 залишається тільки альфа в степені n. Да. Отже, ми визначили і автокореляцію. І бачите, що тут ще такого цікавого і важливого, що якщо ми зможемо оцінити R1, а ми знаємо, що ми можемо це зробити як вручну, так і за допомогою
Пайтона, да, оце родин звуки, то по суті родин дорівнює альфа. Бачите, як цікаво. А якщо ми знаємо альфа, то ми вважаємо, що ми ідентифікували модель R1. Бачите? Чому? Тому що от модель R1 вважається ідентифікованою, коли будуть знайдені коефіцієнти. А тут ми знайшли коефіцієнт, от альфа, це R1. Отже, таким чином ми ідентифікували модель і ми можемо, ну, по суті, зробити прогноз. Тобто, наприклад, ми знаємо, що там сіст-сьоми, там ми знайшли там 0,33, а альфа там 0,8. Ми 0,8 множимо на 0,33, додаємо згенеровано от епсилон, ну, для якогось там сігма квадрат, яке потім розкажу. І так отримуємо цей прогноз. Так, нас попереджають, що через 10 хвилин відключення, тому ми маємо ще пройти часткову автокореляційну функцію. Ми знаємо формули для часткової першого порядку, другого і третього. Ми там виводили, але я не написала. Далі четвертого ми вже не розв'язували. От. І спробуємо тут ходити. Отже, в тих формулах написано, що φ1,1 дорівнює ρ1. Ну, ρ1 це значить альфа. Далі φ2,2 дорівнює ρ2 мінус ρ1 в квадраті поділити на оцей момент. ρ2, ви пам'ятаєте, це альфа квадрат. ρ1 це альфа. Але він в квадраті, знову альфа в квадрат, да? І виходить, що φ2,2 дорівнює 0. І φ3,3, коли я перевіряла, да, це теж 0, і потім можна перевірити і або вивести, що всі решта будуть дорівнювати 0. Отже, для авторегресії ми бачимо наступне, що ЧКФ має вихід на першому кроці, да? Або додатній, або від'ємний, а автокореляція спадає або експоненційно, або синусоїдально. Що вам це нагадує? МА. Да, тільки в МА як було, в МА1? Навпаки, по-моєму. Да, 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 тільки в МА1 навпаки. Тому тут треба бути уважними, щоб ідентифікувати, що це МА1 або АР1. Тобто вони так, бачите, як такі обернені моделі, да? Да. І тепер ми переходимо до AR2. Але давайте зараз вже там одна хвилинка залишилася, я вам надішлю інше запрошення просто. Окей? Отже, зупиняємося на тому, що ми зрозуміли, як виглядає R1, як її ідентифікувати, що цей коефіцієнт – це просто значення автокореляції першого порядку. Добре. Тоді зараз ми пішли наступне запрошення. Дякую за увагу.